Де в Пилипці можна покуштувати найсмачніший овечий сир, тутешні знають добре, відразу направляють до обійстя пані Калини. І тут якраз приготування вурди в самому розпалі. Її треба як мішати, аби вона споду піднімалася вверх. І доки вона ся не підніме, доки що буде густа після цієї пінки. Керує процесом пані Калина, каже, за своє життя зварила не одну тонну вурди, а щоб продукт вийшов смачним, має значення кожна деталь. Ця щітка з яфин, зроблена з яфин. З тих стебельців і купочку зібрали і зав'язали. І це віник спеціально для вурда. Це спокон віку, як робили, і як це залишило на теперішній час. Робить пані Калина все за рецептом дідів-прадідів. Варить вурду лише на відкритому вогні. 70 літрів, наприклад, 5 кілограм вурда. І для себе продаємо, хто бажає купити та й купляти. На перший погляд, в приготуванні овечого сира немає нічого складного, та насправді це процес клопіткий. У нас робить, собираємо паку, клягу такого із жолудочка молодого ягнятка, потім перетинаємо, а потім через 15 хвилин розколочуємо, і потім стоїть пів часу, знову то розколочено, потім собираємо в мішок. Тося собирає, забираємо в мішок. І пак підвішуємо, щоб воно стікало так у мішкові. Овечий сир вміють робити всі члени родини, так само люблять його і куштувати. На столі це завжди традиційна страва. Це настоящий овечий сир, можна пробувати. Ану. Чим він відрізняється від іншого сира? Ану, та це овечий, а коровлячий, то велика різниця. Ну, з самими вівцями, яких, до слова, у пані Калини аж 200, познайомитись нам не вдалося. Такий час вони на пасовищах. Вівці зараз пасуться. Просто вже ближче, сполонено, ближче вже до села. Зараз ужниця вже спустили, ближче до села вже, ніч вже велика. Протягом літніх місяців вівці живуть високо в горах, зараз кожного вечора повертаються додому. Зимою ранком вже немає до кошари, через вулицю нову тут на огород, а вечором наганяємо тут у хлів. Вони вже знають, куди стрибати. Одні сюди, вони вже знають свої місця. Хоч вівчарство ремесло і нелегке, каже пані Калина, та до важкої праці горянам не звикати. Цю традиційну справу своїх предків будуть продовжувати і надалі, та пригощати туристів унікальним, натуральним та екологічно чистим продуктом – овечим сиром.